Володимир Зеленський зустрівся із південноафриканською делегацією. Говорили про шлях досягнення справжнього та справедливого миру. Без російського шантажу й обману, зазначив президент. Нагадаю, південноафриканська делегація прибула у Київ вранці. Візит в рамках миротворчої місії здійснили президент ПАР Сиріл Рамафоса, прем'єр Єгипту, голова МЗС Уганди та лідери Замбії, Сенегалу і Коморських островів. Їхня так звана мирна ініціатива полягає у виведенні російських військ з України, ядерному роззброєнні Білорусі і водночас призупиненні дії ордеру МКС на арешт Путіна і послабленні антиросійських санкцій. Під час ракетної атаки на Київ африканські лідери змушені були спуститися в укриття разом з журналістами. Дмитро Кулеба назвав це меседжем Росії про бажання продовжити війну. Пізніше африканські лідери відвідали Бучу на Київщині. Там взяли участь у короткій церемонії вшанування пам'яті вбитих росіянами жителів. Тим часом у Польщі пояснили ситуацію з літаком охорони президента ПАР, який застряг на перевірках. Кажуть, що африканська делегація провозила небезпечні речовини і недозволену зброю, а також взяла на борт людей, про яких не попередили польську сторону. Тим часом керівник служби охорони Рамафоси вже заявив, що через ці непорозуміння життя глави держави нібито поставили у небезпеку. Він звинуватив Польщу у начебто зумисному зриві мирної ініціативи і в расистській дискримінації. Путін заявив, що доставив ядерну зброю в Білорусь. Про це російський диктатор повідомив під час виступу на міжнародному економічному форумі у Санкт-Петербурзі. За його словами, це лише перші ядерні заряди. Раніше про це заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. У Держдепі США назвали це переміщення все більшою втратою влади Лукашенка над країною. У Вашингтоні додали, що не будуть змінювати власну ядерну позицію і не бачать жодних ознак, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Постраждалих на Київщині вже семеро. Серед них двоє дітей і літня жінка. Один із постраждалих – водій, що розвозив хліб. 82-річну жінку відкинуло ударною хвилею, а 13-річний хлопець Роман під час повітряної атаки ворога одразу пішов у підвал і лишився живий. Тоді як від влучання уламків ворожої ракети в його будинку зруйнувало дах, пошкодило стіни та вибило вікна. Якби я не сховався, ми зазвичай сидимо у вітальні, і у вітальню саме на місце, де я хотів сидіти, прилетіла двері. Я був вдома, коли розпочалась тривога. Потім я заліз в укриття. І потім все це сталося. Перша моя думка, я думаю, прилетіла в наш будинок, все. Зараз я вилізу від чогось, від шороха, не знаю, боєприпас взорветься. Потім прийшли небайдужі люди та мене витягли. Загалом на Київщині зруйновані 3 приватні будинки, 13 потребують капітального ремонту, ще 15 будинків та 2 господарчі будівлі мають незначні пошкодження. Голова ОВА пообіцяв усім власникам надати допомогу. Наслідок падіння уламків виникло займання лісової та трав'яної підстилки. Загоряння оперативно локалізували. Водночас у Києві пошкоджених об'єктів чи житлових будинків після ракетної атаки немає. Загалом протиповітряна оборона України в день знищила 12 ракет, 6 кинджалів та 6 калібрів. Окрім ракет, повітряне командування «Центр» збило 2 ворожі розвідувальні БПЛА оперативно-тактичного рівня. Росіяни атакували Херсон. Поранені 23 людини, серед них 3 дітей. Усіх шпиталізували. 3 перебувають у тяжкому стані, інші отримали середні або легкі травми, зазначає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Окупанти нанесли удар по Таврійському мікрорайону, Корабельному району та центральній частині міста. Через обстріли пошкоджені медзаклад, дитсадок, супермаркет, житлові будинки, автівки та лінії електропередач. Українські льотчики випробують винищувачі «Гріпен». Це підтвердило Міністерство оборони Швеції за підсумками засідання Рамштайну. Збройні сили країни проведуть ознайомче навчання українських пілотів та пов'язаного з ним авіаційного техперсоналу на їхніх літаках. Ця опція входить у новий пакет військової підтримки України. Крім того, уряд Швеції виділив гроші для Міжнародного фонду Великої Британії та цільового фонду комплексного пакету допомоги НАТО, які підтримують Україну. Загальна вартість 12-го пакета допомоги Україні складає понад 23 мільйони доларів.
перше засідання нової ради Україна-НАТО може відбутися у Вільнюсі в липні. Про це генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив за підсумками дводенної зустрічі міністрів оборони Альянсу. Ми працюємо над створенням нової ради Україна-НАТО, де Україна буде рівною із союзниками Альянсу, заявив Столтенберг. За його словами, ціль НАТО – провести першу зустріч нової ради на саміті у Вільнюсі спільно з президентом Володимиром Зеленським. Готовність укриттів та корупція в судах. На 23 червня Володимир Зеленський скликає засідання Ради національної безпеки і оборони України. У прес-службі уточнили, доповідатимуть голова СБУ Василь Малюк, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Подробиці засідання не уточнюють. Неякісні броніки і зимова форма. Колишні топ-чиновники Міноборони отримали нову підозру від СБУ. Правоохоронці зібрали нові докази корупції екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та екс-начальника Департаменту державних закупівель Міноборони Богдана Хмельницького. За даними СБУ, посадовці вкрали понад мільярд гривень з держбюджету. Йдеться про закупівлю бронежилетів та зимової форми за завищеними цінами. Наразі обидва підозрювані вже перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення. Барабанів в укриттях не буде. Дніпровський район Києва скасував закупівлю 300 музичних інструментів у бомбосховища. У РДА зазначили, 900 тисяч гривень з місцевого бюджету на ці закупівлі не витратили. Договір розірвали достроково. Ба більше, керівник РДА Павло Бабій просить провести службове розслідування. Ініціативою з закупівлею барабанів в одному з районів Києва раніше пояснювали психологічним розвантаженням дітей під час повітряних тривог. Водночас Дніпровська районна адміністрація проводила закупівлю для укриття сковорідки за 720 тисяч гривень і пароварки за 500 000 гривень. Торги вже відбулись і гроші виплатили. По 5 000 гривень постраждалим. Уряд виплатить допомогу потерпілим через підтоплення Каховської ГЕС. Загалом Кабмін виділив майже 565 тисяч гривень. Одноразові виплати організовуватимуть Херсонська та Миколаївська ОВА. До компенсації збитків долучаться і партнери України. Додатково фінансово допоможе Міжнародна організація з міграції ООН. Вона виділить 6600 гривень на людину, додали в Мінреінтеграції. Таким чином, кожен постраждалий через підтоплення отримає понад 11 тисяч гривень.